голова адміністрації. Я доручу попрацювати з адміністрацією Укрзалізниці і попрацюють на свої пропозиції, подивитися, що ми можемо тут зробити. Але я можу вам сказати, що на мій погляд, я так приїхав це по Миколаєву. Миколаїв – прекрасне місто. Я думаю, що в умовах сьогоднішньої фінансової децентралізації Миколаїв заслуговує бути більш упорядкованим і більш окайним. Це моя така суб'єктивна думка, але я думаю, що на це потрібен час для того, щоб створити нормальну інфраструктуру для життя мешканців міста Миколаїв. Я думаю, що сьогодні ми із мером про це поговоримо, хотів би почути, який же такий план розвитку міста. Міста створюються для людей, і дуже важливо, щоб місцева влада цьому приділяла дуже багато уваги. Я говорю як екс-міський голова, але я є людиною, яка і вболіває за розвиток міст. І для мене дуже важливо, щоб в кожному куточку України, використовуючи можливості децентралізації, були створені нормальні умови для життя людей, починаючи від малечі і завершуючи людьми похилого віку.